які підходять до цього. Дініс, хто скільки? Чую весняною травичкою, ніжними квітами, дзвінким співом пташок приходить до нас жіноче свято, свято 8 березня. Це свято наших любих мам, бабусь. І ми від усього серця вітаємо вас, наші рідні. Зичимо вам щастя, радості та вічної теплої весни. Мама, найдорожче слово в світі, де б не бути, що б ти не робив, назавжди воно твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. В дні важкі і в дні на щастя щедрі, не забудь, вона завжди в тобі. Тож живи, як мама, щиро і чесно, і як мама світ оцей люби. Голос тоді. Сюди ближче, ближче. Як наші хлопчики будуть одівати дівчат. Чи вміють вони гарно, красиво зав'язати дівчинку? Так, вийде до нас сюди. Дуже люблю. Так, будеш? Давай. Давайте порахуємо їх. Один, два, три! Так, хлопчику, всіх дві хлопчики.
танцю привітати вас. Спасибі, що прийшли. На цьому наш ранок закінчується.